Я вам скажу, це топ-тема. Топ-тема. І далі топ-тема дня – світлини дітей у мережі. Порушення конфіденційності чи норма. Все частіше зірки намагаються вберегти своїх чат від публічних спалахів фотоапаратів. І нещодавно американська топ-модель Джиджі Хадід привселюдно почала відстоювати приватність своєї малолітньої доньки. Як це було? Далі дивіться. Вона звикла до спалахів тисяч фотокамер, бо гордо носить звання однієї з найвідоміших супермоделей світу. Та світлини своєї 10-місячної доньки Хай Джиджі Хадід воліє приховати від широкого загалу. Тому звернулася до папараці, преси і фанатів, щоб вони не публікували фото її доньки. Бо, за словами моделі, це порушує її приватність. Ми хочемо, щоб вона сама вибирала, як ділитися своїми світлинами, щоб вона могла жити звичайним життям дитини, не переймаючись публічним іміджем. І коли ми візьмемо нашу доньку, щоб досліджувати Нью-Йорк і увесь світ, будь ласка, видаліть її обличчя зі світлин, якщо вона раптом потрапить у кадр. Це дуже важливо для нас. Спільні світлини з донькою Джиджі все ж публікує. Проте розгледіти на них обличчя малечі неможливо. Отже, обговорюємо, чи варто публікувати фото своїх дітей в соцмережах. І з нами на зв'язку мають бути двоє українських відомих чоловіків. Це ведучий шоумен Дядя Жора, він вже з нами на Первому зв'язку. І, звичайно ж, легендарний ведучий Юрій Горбунов. Вітаємо вас, хлопці. І перше питання до Юрка. Юрій, скажи, будь ласка, чому не показуєте малого? І які плани, чи, можливо, плануєте показати вже дуже скоро? Вітаю всіх вас, вітаю твій день, вітаю рідний канал, приємно до вас включитися. Тема, як на мене, актуальна для тих, хто цим переймається, ми цим сильно не переймаємося. Ми після народження Івана зрозуміли, що ми викладати його обличчя точно не хочемо, і так повелося і надалі, а коли він підріс і... Перше, що він сказав, коли зрозумів, що його фотографують, не фотографуйте мене, або потім дивиться в телефон і каже, ой, витри це, мені це не подобається. Я зрозумів, що ми це робили правильно, тому свідомо ми ніяких смайликів на обличчя не ставили. Зіркові ведучі, Юрій. І зараз, коли Іван вже розуміє, що ми фотографуємо його, що ми ці фотографії перекидуємо бабусі, або міняємось один з одним, або в садочку присилають фотки, коли показують, чим там діти займаються, то він це не дуже любить. І ми зрозуміли, що ми поступали правильно, що ми з самого дитинства не показували його обличчя. Але раптом воно десь потрапить. Колись, я пам'ятаю, на нашому приватному дні народження вдома Оля Полякова щось виставляла, і він потрапив в кадр. Ну, нічого, потрапив, так і не просили, видаляйте, тому що якась... Мені здається, чим спокійніше до цього ставишся, тим краще. От коли він підросте і сам зрозуміє, хочеться йому бути в соціальних мережах чи ні, на світлинах разом з татом і з мамою, то це буде вже його право. Поки що наша внутрішня якась, ми навіть не домовлялися з Катериною, ми якось діяли спільно, не домовляючись, і, ну, на мій погляд, робимо правильно. Закривати світлини смайликами – це ще гірше, ніж вже тоді краще рукою закрити, але не смайликами, тому що це якийсь вже треш. Юра, я підтримую вас, ваше рішення. Мені дуже подобається ваше ставлення до цієї проблеми, яка виникла справді. Ну, так, дитина сама має обирати, чи ставити їй фотки, чи не ставити. Ми з дружиною робили приблизно так само до 4 років, але потім, коли малий почав ставити питання, чому ви мене закриваєте, і це повторювалось декілька разів, потім показали, і зараз він питає, скільки в мене лайків. Ну, в наших соцмережах. Дядя Жора, скажи, будь ласка, я так розумію, в тебе протилежна думка. Да, всім привіт, привіт, твій день, Руся, дядя Влад, дядя Юра. Привіт, Олег. Да, в мене трошки по-іншому, тому що в нас якось повелося так з дитинства, що всі люблять фоткатись, і всі навпаки, всі малявки навпаки лізуть в камеру і кажуть там, давай сфоткай мене, сфоткай, а ну так, що сфоткай так. Все, да, було на початку, коли діти ще були маленькі, да, в нас також було таке рішення, що не показувати маленьких, тобто десь до року ми не показували. Ну, якраз, бо, знаєш, якась така маленька дитина, поки, знаєш, як бувають такі випадки, коли ще не покрестили, не показують, або ще, да, от, якби від поганого
цього від поганого взгляду трошки зберегти. А зараз, коли вже стали постарше, то навпаки. Ну зараз, бачите, час блогерів, вам куди не плюнь, попадеш в блогера, і всі гоняться за лайками, за переглядами. І діти якби ростуть в цьому середовищі. Вони бачать, що батьки фоткаються або знімають цього, і хочуть також фоткатися. Але я також притримуюсь думки, що якщо дитина не хоче, то його не потрібно фотографувати. Це має хотіти дитина, це мають дозволяти і хотіти батьки. Кожен вирішує сам. Це думка кожного. Так що, да, тут бажання кожного. А в мене є питання до Юри Горбунова. Юр, скажи, а за яких умов ви би погодилися опублікувати фото вашого сина? Напевно, вам пропонували якісь великі гроші, журнали, видання для того, щоб опублікувати фото ваших дітей. І майбутньої дитини там, також. Там, де великі гроші, там вже я. Насправді, нам ніхто ніколи не пропонував ніякі великі гроші для того, щоб ми зробили спільне фото і виклали обличчя дитини. Але навіть якби запропонували, і ми б спитали, Іван, ти хочеш так сфотографуватись? У нас зараз фотосесія була, от кілька днів тому, з нашою вагітною мамою, і ми всі разом, то Іван уже настільки звик, що він відвертається від кадра, що ми кажу, ні-ні, Іван, дивися в фотоапарат, туди дивися. А він, ну я не, от не йде це дитині. Потім він уже розслабився, пофоткався, а потім листав ті фотографії готові, каже, о, це мені не подобається, це теж не подобається. Ну, ми поки так і залишаємо. І підросте, захоче бути в кадрі, будь ласка. Ну, це його право. Знаєте, він не просився на світ народжуватись, це ми його народили по власній волі. Тому будемо прислухатись до того, що він хоче, а що ні. А у мене питання до дяді Жори. Вадимчику, скажи, будь ласка, у твоїй найменшій дочці Сіаміні 4 роки, ви вже створили для неї інстаграм-сторінку? І як ти вважаєш, да, чи може така надмірна публічність їй нашкодити, коли виросте? Ну, сторінка є, причому наша мама створила її ще до народження, чи одразу після народження. Але, ну, якби такої особливої активності там нема. В нас взагалі така сімейка блогерів, і всі активно займаються інстаграмом, соцмережами. Ну і, в принципі, от в маленької Аміни також є соцмережа, і вона такого росте собі потрошки і розвивається разом з Аміною. Ну, хто його знає, можливо. І головне, що це, ну, якби це подобається їй. Вона сама любить фоткатись, вона сама під камерою легко себе почуває. Тому якби ведемо. Це не то, що якась там ціль, що от дитина виросте і має одразу обов'язково стати блогером чи так. Ні, це просто така підтримка соціальної активності. Ну, слухай, а два відомих... Дитина собі сама вирішить, цікаво займатися їй цією соцмережею чи не цікаво. Це, знову ж таки, вибір дитини, вибір кожного. Дядя Жора, ну, слухай, а для мене, мені здається, що головне, щоб ви з Юрою Горбуновим не полаялися. Ви маєте різні думки, але кожна думка має право на існування. Так, з дядею Жорою. Так. Ми ж друзі, як ми можемо полаятися? Дякуємо. Це були дядя Жора і Юрій Горбунов. Бажаємо вам побільше лайків, але сімейного спокою. Дякуємо. Вам гарного дня. Дякуємо. Дякуємо всім, гарного дня, позитиву.